Ганьба на мыло. Я хочу звернути увагу суду, що я звернувся через канцелярію ще 16 числа зі скаргою, яка мала би розглядатися вашим складом. Заникали десь ту мою скаргу і все нормально. Заникали. Ми засідання по Шадрину, так, не по Шадрину, а по апеляції Шадрина. Ще одне засідання. Там якимось чином появлялися, Шадрин писав апеляцію, ми його викликали. Ще одне засідання. Там була заява, що Дмитро скаже. Ви в першій ініціації приймали слухи. Ні, я маю на увазі, мене просто цього життя. А, Шадрин там викликали. Він один там написав апеляційну скаргу. Ніяких він більше умов не ставив, тому мусить там прийти і так далі. Сам Шадрин мусили доставити на Дію Вікторович. Але не доставили. Він не доставили. Забезпечити життя, вони не доставили. Забезпечити. Району суду міста Києва 22 червня 2018 року оголошується відкритим. Що в нас дякує? Ну что, садись, тогда дальше смотри дальше.